Роботу підпільного цеху із виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв припинили співробітники податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби в області під процесуальним керівництвом прокуратури. У цеху, який замаскували під ремонт автівок, вилучили понад 22 тисячі літрів підробленого алкоголю, а також понад 6 тонн спирту, з якого можна було б зробити ще більше 16 тисяч літрів горілки. Про масовість виробництва свідчить і обладнання, яке використовували. Зокрема, 5 ємкостей для змішування рідин, кожна з яких має об'єм 1000 літрів. Також застосовувались гідроустановки, насосні станції і фільтрувальні станції для очистки, ми так розуміємо, води. І ще для того був застосований, зроблений ліфт, яким 200-літрові бочки опускалися в підвал, а назовні вже піднімалася виготовлена алкогольна продукція. Під час обшуків на місці виробництва податківці виявили також 13,5 тисяч пачок сигарет іноземного виробництва без марок акцизного податку встановленого зразка. В цілому, внаслідок слідчих дій, вилучено з незаконного обігу продукції на суму 9 200 000 гривень. Наразі тривають слідчі дії. За масове незаконне виготовлення алкогольних напоїв в Україні передбачено штраф від 51 до 170 тисяч гривень. Якщо такий алкоголь виготовляється з сировини, який становить шкоду для здоров'я, тобто виготовлений з недоброякісної сировини, або якщо ця продукція призвела до отруєння людей, то передбачена кримінальна відповідальність від 5 до 10 років позбавлення волі. На даний час ще триває досудове розслідування, в тому числі багато треба експертних досліджень провести. Це все зараз триває в процесі. Тобто фактів отруєнь як таких не було, але про те, чи це є доброякісна чи недоброякісна сировина, звичайно, це скаже експертиза.